Андрес, вітаю. Вітаю. Я думаю, ви спостерігали так і за реакціями одразу західних політиків на заяву Володимира Зеленського, що ми подаємо заявку на прискорений так вступ до НАТО. І от по реакціях західних політиків, дії наших, так, нашого уряду, нашого президента, оця заявка, вона була узгоджена з партнерами західними, чи все ж таки ні? Ну, скоріше ні, і я навіть вважаю, що з боку України, українського уряду, це не було повністю серйозна така заява, в тому сенсі, що навіть в президентській адміністрації на Банковій зрозуміли, що зараз цього вступу не буде, і скоріше це такий інструмент тиску на НАТО, щоб отримати більше підтримки з боку НАТО, більше зброї, більше економічної підтримки. І зараз теж цікаво, що сталася така коаліція центрально-східноєвропейських країн, які підтримували цю заяву. Це якби така проява, я би сказав, цієї концепції міжмор'я. Тобто то ідеї, що ці країни Центральної Східної Європи, вони мають таку долю, загальну спільну долю. Власне, окрім, скажімо так, інформаційного впливу, так, тому що, по суті, це відбулося той самий день, коли Путін в Кремлі підписував укази по так званих референдумах, які були проведені, навіть не проведені, так, постановка яких відбулася на тимчасово окупованих територіях України, ми говоримо, що ми йдемо в НАТО. Окрім от інформаційного вибуху, який, по суті, отак от співставився, що ще ми можемо зараз отримати від декларації оцього нашого шляху в НАТО? Ну, я думаю, просто думати треба зараз про всі способи, які інструменти підвищення безпеки України, крім самого вступу, які я боюсь, тільки буде, коли вже насправді України цей вступ в НАТО не буде так потрібний. На жаль, ці альянси, вони так працюють, що вони не вступають в війну країн, які не є членами цього альянсу. Тобто Україна тільки може стати членом цього альянсу, коли війна закінчиться. Але є багато інших інструментів, можна і в двосторонніх стосунках, і теж в багатосторонніх стосунках можна створити інші альянси. Можна, наприклад, теж з Європейським Союзом розвивати цю військову співпрацю. Зараз це дуже інтенсивно на Заході обговорюється. Це теж не буде якийсь військовий воєнний альянс, але там може бути навіть нова угода стосовно довгої підтримки України в питаннях безпеки від Європейського Союзу. Андрес, ви кажете, що от ми отримуємо членство в НАТО швидше за все тоді, коли нам уже воно не треба буде. Я так підозрюю, ви, власне, про закінчення війни, але, знову ж таки, тоді виходить, залежить від того, так, в чийому розумінні, як виглядає перемога. І враховуючи, що дуже багато західних країн, в тому числі також, вони можуть тиснути на нас, щоб ми погоджувалися на якісь поступки Росії, то, знову ж таки, в яких умовах все ж таки в нас є реальна перспектива стати членом НАТО? Чи якщо ми погодимося на якісь там чергові переговори, там якийсь там черговий мінський формат, на якісь поступки Росії, чи коли в нас остаточно вже будуть відновлені контроль над кордоном, ми будемо розуміти, що все, війна там остаточно закінчилася нашою перемогою в нашому розумінні, і західні країни будуть не проти того, що знову ж таки НАТО розшириться і кордони НАТО підійдуть безпосередньо до кордонів Росії.
Так, я думаю, що так і це буде. Я б навіть сказав, що там, скоріше всього, повинен буде зміна режиму в Москві. Тому що, ну, зараз, ну, звичайно, є ці позиції там Угорщини або Болгарії, або там Туреччини. Але проблема, скоріше, тут в західноєвропейських країнах, континентальних країнах, такі як Італія, Німеччина, Голландія, Франція, вони не будуть голосувати за розширення НАТО, поки є цей конфлікт. І коли цього конфлікту вже не буде, тоді Україна і вступить. Але от якщо взяти балканські країни, так, які є членами НАТО, ну, по суті, там так само не можна було, коли їх приймали в НАТО, там не можна було виключити того, що знову на Балканах розгориться конфлікт. І там, по суті, оцей тліючий, скажімо так, неспокій, він навіть досі зберігається. Але тим не менше ці країни прийняли до НАТО. Чому було прийнято таке рішення? Ну, вони тільки, ті, які вступили, вони тільки вступили, коли вже закінчились ці, ну, така фаза війни. Ну, там вже є напруга, ще є напруга, але там все ж якраз так і було, що вступ тільки був можливий, коли вже не було такого риску ескалації. І я боюсь, що для України це теж так буде. І, ну, ми ще це ще раніше бачили. Ну, коли Порошенко був президентом, він дуже хотів таку політику провів для вступу в НАТО, але вона не сталася. І зараз це так само буде ситуація. Але мені здається, це не так важливо, тому що по факту ми вже маємо альянс. Тобто, якщо подивитися на економічну підтримку, на воєнну підтримку України, це вже є фактичний альянс. Тільки країни не захочуть підтримувати Україну в такому формальному юридичному сенсі. Вони не хочуть взяти на себе таку вже офіційну відповідальність. Тому мені здається, це не грає зараз таку велику роль. Скоріше, питання тут в тому, яке може бути збільшення фактичної підтримки України, крім ось цього вступу в НАТО. Ну, там, по суті, найбільша проблема якраз щодо того, що в нас все ще війна, та що якщо воює там на якусь з країн членів НАТО нападають, то значить всі країни мають включитися. І західні країни точно цього робити не будуть в плані там надання саме там живої сили. Ну, живої сили, мабуть, Україна не потрібна. У України є своя армія, і скоріше питання в тому, яка це в якісності цієї армії. І тут, звичайно, Запад зараз грає рішучу роль. І теж, ну, всі ці останні дії Росії, вони скоріше підвищують підтримку західних країн для України, тому що раніше, до цієї ескалації з лютого, там ще була така дискусія, ну, мабуть, там ці мінські домовленості треба імплементувати, або там якась там особливий Крим, тому що там якась історія, там якісь там політичні особливості Криму. Але зараз вже ми вже маємо такий цілий пакет анексій, і в який зараз теж Крим входить. І зараз, я думаю, для все більше людей на Заходу стало зрозуміло в цьому, ну, суть, і який це насправді конфлікт. І, ну, це просто йдеться тут про російський імперіалізм, а не про якісь там підтримку там російськомовних, але там, що нібито Росія боїться НАТО або щось таке. І тому, скоріше, підтримка, вона буде продовжуватися, я думаю, навіть підвищуватися. Дякую вам, Андреас Сумланд, політолог і аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, з нами на зв'язку. От щодо перспектив наших вступу до НАТО, так, розуміємо, що трішки ми пришвидшено приймали це рішення з однієї сторони, а з іншої сторони, також такі інформаційні моменти, вони дуже потрібні, дуже потрібно іноді дійсно чітко казати, ми йдемо туди, все, ми визначилися,
а далі вже будемо робити все, що для того треба.